Доброго дня, господарі та господарочки! Сьогодні готуємо качку на мангалі. Для початку відрізаємо шию, зайвий жир, гуску та кінцеву частину крилиць. Потім дрібно нарізаємо базилік для маринаду, кладемо його у глибоку миску для зручності перемішування та додаємо олію. Олія в маринаді потрібна, адже спеції тоді набагато краще розчиняються. Беремо духмяний перець і подрібнюємо ось таким чином для кращого аромату. Звісно, можна подрібнити і мілкіше. Та на даному етапі маринування такого подрібнення цілком достатньо. Додаємо перець у миску та нарізаємо цибулю. Можна як напівкільцями, так і кубиками. Це не так важливо. Додаємо цибулю в миску та беремо одну середню головку часнику. Очищуємо та подрібнюємо за допомогою часникодавки. Звісно, часник можна подрібнити абсолютно будь-яким іншим чином. Також до маринаду додаємо сік одного середнього лайма, розрізаємо лайм навпіл та вичавлюємо сік руками з кожної половинки. Наш маринад майже готовий. Залишилося його добряче перемішати та пом'яти і трохи підсолити. Тепер беремо миску вже побільше, таку, щоб помістилася ціла качка. Кладемо її в миску та обмазуємо маринадом з усіх боків і всередині. Що стосується цієї страви з качиного м'яса, то тут важливо не тільки правильно замаринувати качку, а й обрати тушку. Для приготування на мангалі потрібно брати молоду особу, в ідеалі до 6 місяців. Гарно підходить домашня качка-бройлер. Зауважте, за інших умов м'ясо може бути трохи жорсткувате. Наступне, що потрібно зробити, це завернути миску з качкою у харчову плівку та помістити в холодильник на 12-20 годин. Чим довше маринується тушка, тим більш соковитою і смачною вийде качка. Дістаємо качку з холодильника і робимо розріз у поздовжньому напрямку грудинки, а потім поруч іще один. Дістаємо частину кістки і відкладаємо її для приготування бульйону в майбутньому. Тепер потрібно зробити ще один звичайний розріз на спинці тушки, який розділить її на дві ось такі частини. Поміщуємо кожну частину тушки на фольгу та дуже-дуже щільно загортаємо їх і відправляємось на природу розпалювати мангал. Вдосталь намилувавшись багаттям, кладемо наші тушки на решітку та ставимо готуватись. Тим часом готуємо обмазку. У глибоку тарілку наливаємо приблизно 100 мл соєвого соусу. Додаємо столову ложку меду та вичавлюємо сік одного лайма. І все це ретельно перемішуємо. До речі, якщо ваш мед добре розчиняється, то можна додати трохи менше, ніж я, або зробити обмазку вдома, трохи підігрівши мед. Наша обмазка готова і качка, певно, вже теж. Знімаємо фольгу і насолоджуємось неймовірним ароматом. Качка готувалася на мангалі трохи більше 40 хвилин. Вона вже майже готова, та ми ще ретельно покриємо нашу качку обмазкою для досягнення смачної карамельної скоринки. От уже й ніч наступила, допоки ми все підготували. Доведеться підсвічувати ліхтариком качечку. І до речі, не лякайтесь, якщо ваші крильця трохи підгоріли. Це неминуче. Отже, тримаємо качку на мангалі до утворення румяної скоринки, а потім насолоджуємось результатом. Смачного, шановні глядачі! Нехай життя смакує! І, до речі, ваші вподобайки та коментарі мені дуже подобаються. Щиро дякую, що не забуваєте про них.